У Свалявській публічній бібліотеці розпочала роботу акція «Російську літературу на макулатуру». Тим самим установа підтримала ініціативу Міністерства культури та інформаційної політики про вилучення пропагандистської російської літератури з українських бібліотечних фондів з метою замінити її на якісну україномовну літературу та книги українських видавництв. До акції «Російську літературу на макулатуру» ми долучилися нещодавно. Вона фактично триває по всій Україні вже більше року. Є багато бібліотек, які до неї долучилися. А ми вирішили долучитися зовсім недавно і наштовхнули на цю ідею нас самі, власне, користувачі. Відвідувачі приходять до нас і часто запитують, що ми робимо з російськомовними виданнями і чи можна нам подарувати. Ну і тут ми задумалися, як можна використати ці книги так, щоб вони принесли користь. У бібліотеці приймають всі російськомовні книги та журнали. Ці книги підуть в загальний фонд макулатури, а на вторговані кошти куплять нові книги українських видавництв, каже пані Марія. Оголосили збір макулатури, і потім ті видання, які російськомовні нам принесуть, цю макулатуру ми плануємо здати і купити ті видання на українській мові, яких нам зараз не вистачає, на які є попит. Тому що люди приходять, запевнюють певні якісь видання. У нас їх, ну, не може бути всіх книг такі, які потрібні читачам, бо цього немає в жодній бібліотеці. Але на певні книги, які найчастіше є відмова, ми вирішили, що придбаємо за збір цієї макулатури. За словами бібліотекарів, місцеві жителі активно підтримали акцію. Багатьох людей є російськомовні видання, є книги, є цілі колекції книг, які колись купляли, читали, тому що був такий час, що багато книг видавалося саме на російській мові. Якщо людина принесе, читач принесе до бібліотеки ці декілька видань, і так з кожного по 10, потрошку збереться досить хороша сума, і вже на цю суму ми можемо купити саме ті книжки, на які є відмовлення. Поки книги тільки збирають для здачі на макулатуру, читачі бібліотеки самостійно поповнюють фонд, приносячи власні книги українських видавництв. Я думаю, що вона буде тривати довго, настільки довго, наскільки відвідувачі зможуть приносити нам книги. І є вже певні результати, правда, не такі, які ми очікували, але результати хороші, тому що нам подарували нові книги. Нам не подарували макулатуру, але подарували нові книги. Є в нас така хороша читачка. Я, користуючись нагодою, хочу ще раз подякувати. Акція безстрокова, тож всі охочі можуть до неї приєднатися та приносити російську літературу.